допомагати в бізнесі. Мені в бізнесі, чим я не розумію, в принципі. Але, по суті речей, була відмова і швидке реагування. От і результат на лице. Тобто пропонувався дах вам, криша? Так. 15 березня в період часу з 1 години ночі до 1:30 до чергової частини бордичського відділу поліції надійшло повідомлення від приватної охорони про те, що у двох магазинах сталося задимлення по вулиці Волочаївській та по вулиці 30-річчя Перемоги. На місцях події працювала слідчо-оперативна група бордичського відділу поліції, працівники якої з'ясували, що все сталося за однакових обставин. Тобто невідомі особи, розбивши склопакет у вхідних дверях приміщень магазинів, кинули предмети, схожі на димові шашки. Вся зібрана інформація з даних приміщень долучена до кримінального провадження, яке розпочато за статтею 296 Кримінального кодексу України. Нині проводяться всі необхідні слідчо-розшукові дії по встановленню даних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Потерпілих, постраждалих немає, з магазинів нічого не зникло, лише невідомі особи заподіяли матеріальну шкоду шляхом пошкодження вікон та дверей даних магазинів даному приватному підприємцю.